Багаторічна історія з конфесійною приналежністю церкви у селі Ошихліба Кіцманського району завершилася миром. Громада порозумілася і вирішила у день перенесення мощей святителя Миколая освятити храм до Української православної церкви Київського патріархату. Для освячення приїхав митрополит Данило. Тож цей день тепер щороку буде відзначатися як храмовий у селі. Більшість жителів села Ошихліби радіє, що все завершилося миром і дуже сподівається на спокій у майбутньому. Але із сумом пригадує 2006 рік, коли у селі розпочинався конфлікт. Більшість людей прагнули мати українську церкву Київського патріархату, а частина – московського. Ми колись, ще коли я працював головою сільської ради, проводили опитування. Ну, я б сказав так, 70% населення за будемо говорити, Українську православну церкву Київського патріархату. Найбільше 70%, бо по тому опитуванню там вийшло 83%. Ну, я відкидаю ті, що не голосували, ті, що десь... Протистояння доходило до застосування сили. Гарячих голів вистачало з двох сторін. Святий Боже, святий вікий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Сій, Сину і Святому Духові. І нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Біля збудованого храму встановили намет і звершували в ньому богослужіння. Люди зводили свої барикади на центральній дорозі села, вимагаючи правосуддя. Було кілька судових засідань. Утім, влада намагалася не вмішуватися у релігійні справи і сподівалася, що люди самі домовляться. Дощ йшов, болото таке, ми слупи копаємо, закопуємо, вони вимикають. Б'ємося, кусаємося за руки. Страшне, що було. Події на Київському майдані прискорили вирішення конфлікту у селі. Громада, яка відстоювала підпорядкування у Московському патріархаті, поступилася. Люди об'єдналися навколо святині, кажуть, у селі має бути українська церква і мова богослужіння також українська. Що ми живемо на території України, ми українці, є патріоти своєї держави. Ми повинні мати свою церкву і ходити до своєї церкви. Перше богослужіння було звершене ще 24 лютого. Тоді й вирішили, святитимуть у день перенесення мощей святителя Миколая. Для освячення приїхав митрополит Чернівецький Буковинський Данило. У церкві багато людей, дорослі і діти у вишитих сорочках. Це перший храмовий день у новій святині. Поруч стоїть церква, якій вже 300 років, і вона надто мала для села. Її оберігатимуть у селі як архітектурну пам'ятку місцевого значення. Мирослав Шевчук, Володимир Рибачок, Чернівці ТВ.